Мої вітання до вашої уваги. Головні новини Закарпаття. В студії працює Ірина Грабко. Тож, сьогодні у випуску дивіться про таке. Сесія Мукачівської міськради, хід засідання, укріпляють береги, наслідки стихії, благоустрій міста, розрита вулиця, юні науковці, талановиті школярі. Україна проситиме закрити Босфор для російських кораблів через захоплення російськими військовими українських суден і моряків у Керченській протоці. Про це командувач МВС Збройних сил України Ігор Воронченко сказав під час виступу на другій міжнародній конференції з питань морської безпеки. Я висловлюю впевненість у тому, що світова спільнота все ж таки ухвалить рішення і визнає, що була проведена агресія проти України, заявив Воронченко. Україна передала Угорщині проєкт угоди щодо запобігання випадків без громадянства та множинного громадянства, повідомляють у Міністерстві закордонних справ України. У Києві відбулися комплексно українсько-угорські консультації з консульсько-правових питань. Одним із ключових питань порядку денного консультації було вироблення механізмів взаємодії України та Угорщини для уникнення випадків без громадянства та множинного громадянства. Як наголосив на початку зустрічі державний секретар МЗС Андрій Заєць, сторони мають перевести це питання з політичної у правову площину. За результатами обговорення на розгляд угорської сторони передано проєкт угоди, спрямований на налагодження взаємодії сторін для запобігання випадкам без громадянства та множинного громадянства. У ході консультацій сторонами також обговорено питання взаємодії для захисту прав та інтересів громадян, відзначено належне функціонування безвізу між Україною та ЄС, малого прикордонного руху між Україною та Угорщиною, а також досягнуто практичних домовленостей у консульсько-правовій сфері. Серед головних подій сьогодні і наступна інформація. Україна на порозі отримання Томоса. Для цього архієреї повинні оголосити своє рішення. Сьогодні на засіданні Священного Синоду у Стамбулі, де розглядалося українське питання, в документ вносять останні правки. Сьогодні ж мають назвати і дату собору, який відбудеться у Києві. В Ужгороді відбулася Рада регіонального розвитку Закарпатської області. Зустріч провели у форматі звіту за пророблену роботу протягом останніх 3 років, а також обговорили плани на майбутнє. Більше знаємо, як колега Тетяна Легеза. Музей лісу та сплави, які наразі реконструюють, планують відкрити вже в наступному році. А ще готується відновлення Боржавської вузькоколійки та реалізація давно наболілої для краян проблеми асфальтування доріг. Це головні проекти, які будуть реалізовувати з наступного 2019 року і до 2021. У нас є 55 обласних доріг. Цього року зробили на 41 проєктно-кошторисну документацію. Почалися ремонти. Наступного року він буде продовжений і за наступні до 21-го року левова частка обласних доріг буде повністю відремонтована або середнім поточним, або капітальним ремонтом. Паралельно йдуть ремонти і районних доріг. У галузі медицини теж очікують на покращення. Заплановано відкрити 21 амбулаторію у сільській місцевості. Кошти область вже отримала, тому деякі будівництва можуть розпочати ще у поточному році. Особливу увагу Закарпатська ОДА приділила і попередженню підтоплень. Для запобігання катастрофічних наслідків паводків розроблені проекти, побудовані переукріплення, які будуть реалізуватися з різних джерел, в тому числі Державного фонду регіонального розвитку, і зараз реалізується з резервного фонду. Наші водники встановлюють захисні споруди там, де вони були знесені. В обласному центрі також вже будують плани на розвиток Ужгорода у наступних роках. Ми вже виділили земельну ділянку, це район вулиці Івана Франка, колишня територія зеленгоспу, для того, щоб ми могли там розмістити загальноосвітню школу і дитячий садок. Також ми створили комунальне підприємство, яке займається перевезенням пасажирів в нашому місті. Ми в цьому році закупили перших 10 транспортних засобів, плануємо в наступні роки по 10 автобусів кожного року докупляти, для того, щоб в майбутньому змінити приватний транспорт. Всі ці проекти обговорюють на розширеному засіданні Ради регіонального розвитку Закарпаття. На зустріч з'їхалися керівники районів з усієї області, адже край має розробити дорожню карту розвитку для кожного регіону. «Нафтогаз України» опублікував оригінали рішень Стокгольмського арбітражу з російським «Газпромом» за контрактами на постачання та транзит газу. Зважаючи на значний суспільний інтерес та чисельні запити на розкриття деталей процесу в Стокгольмі, «Нафтогаз» вперше публікує оригінали остаточних рішень міжнародного арбітражу за контрактами на постачання та транзит газу.
«Укртрансгазу», йдеться у повідомленні. Деякі частини рішення арбітражу залишаються закритими через вимоги конфіденційності контрактів між «Нафтогазом» та «Газпромом» від 2009 року, пояснили в компанії. Нагадаю, у той період прем'єр-міністром України була Юлія Тимошенко. Як повідомлялося, стокгольмський арбітраж присудив виплату «Газпромом» «Нафтогазу» штрафу в розмірі 4 мільярди 700 мільйонів доларів. За підсумками двох арбітражних спорів між компаніями на постачання і транзит газу, «Газпром» зобов'язаний виплатити 2 мільярди 560 мільйонів доларів. У Мінсоцполітики розповіли, як будуть платити субсидії у 2019 році. Там зазначили, що на кожного одержувача субсидій буде відкрити рахунок в банку, ймовірно, в Ощадбанку, куди зараховуватиметься кошти. За словами Музиченка, голови директора сім'ї та соціальної підтримки населення Мінсоцполітики, з цього рахунку гроші будуть списуватися для надання субсидій. Якщо споживач витратив менше коштів, ніж передбачено існуючими нормами, то залишок після завершення опалювального сезону перекладається на особистий рахунок споживача. Для цього йому необхідно відвідати відділення банку і написати заяву, пояснюють в міністерстві. Нагадаю, субсидії планується монетизувати в три етапи. З 1 січня 2019 року відбудеться монетизація для домогосподарств, які звернулися за субсидіями з новим пакетом документів. З 1 травня 2019 року монетизація для домогосподарств, яким субсидія призначена на неопалювальний період 2019 року. Та з 1 жовтня 2019 року повний перехід на монетизацію. Президент України звільнив голову Мукачівської РДА Сергія Гайдая. У документі, датованим 28 листопадом, йдеться, що Сергія Гайдая звільнено відповідно до пункту 2 частини 1 статті 40 Кодексу законів про працю України у зв'язку із скасуванням допуску до державної таємниці. Раніше чиновника позбавили доступу до державної таємниці під час сесії Мукачівської районної ради. Цього тижня це підтвердив голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль, вказавши, що Сергій Гайдай взяв відпустку, але все одно буде звільнений. А перед тим Москаль представив нового виконувача обов'язків голови Мукачівської РДА Іллю Токаря. Президент поки що не призначив нового очільника райдержадміністрації. Внесли зміни до бюджету, перейменували вулиці, а також зареєстрували право власності на комунальне майно. Такі рішення приймали депутати на черговому засіданні Мукачівської міської ради. Більше про хід засідання дивіться у сюжеті. Майже 2 мільйони гривень міська рада Мукачева виділила на лікування містян у Національному інституті серцево-судинної хірургії імені Амосова. За ці гроші міський бюджет оплачує послуги з надання медичної допомоги мукачевцям. Цьогоріч у інституті медичну допомогу вже отримали 13 жителів міста на загальну суму майже 800 тисяч гривень. Також на сесійному засіданні депутати внесли зміни до програми безоплатного та пільгового відпуску ліків у разі амбулаторного лікування певних груп населення. Зміни до програми вносяться в зв'язку з збільшенням також обсягів фінансування, а саме забезпечення пільговими рецептами всіх категорій населення, які підлягають постанові 1303, збільшення обсягів фінансування для забезпечення ліками онкохворих, ветеранів війни, учасників АТО та також придбання слухових апаратів. Своїм рішенням депутати і внесли певні зміни до міського бюджету. Збільшити обсяги дохідної та видаткової частини міського бюджету за рахунок коштів медичної субвенції 314 тисяч для відшкодування вартості препаратів інсуліну та 108 тисяч гривень податки пов'язані з медичним обслуговуванням внутрішньопереміщених осіб для оплати праці з нарахуваннями. Також пропонується зменшити видатки капітального характеру і кошти, що передаються із загального фонду до бюджету розвитку спеціального фонду в сумі 11,4 мільйонів гривень. Розподілять ці кошти на забезпечення видатками споживання установ, що фінансуються з бюджету. На оплату праці з нарахуваннями працівникам галузі бюджетної сфери близько 4 мільйонів гривень, на реалізацію програми медичного обслуговування населення державних установ інститут імені Амосова 1 мільйон 200 гривень, на реалізацію програми безоплатного пільгового відпуску лікарських засобів близько 800 тисяч гривень, на реалізацію програми додаткового соціального медичного захисту мукачівців 1 мільйон гривень, на реалізацію програми благоустрою міста 4,5 мільйона гривень та на реалізацію програми реформування та підтримки водопровідно-каналізаційного господарства 1 мільйон гривень. Також на сесійному засіданні депутати прийняли рішення перейменувати вулицю Олекси Борканюка на вулицю Золота Намички. Розглянули і низку земельних питань. З'явились пропозиції переглянути ціну на земельні ділянки, які передаються у приватну власність, шляхом викупу. На думку деяких депутатів, окремі ділянки продають за цінами нижчими за ринкові.
В одному випадку різниця між експертною нормативно-грошовою – 1 мільйон гривень, у другому випадку – 10 тисяч гривень. По деяким земельним ділянкам ціни йдуть надто занижені. І в результаті цього бюджет не дотримує коштів. Експерт він замовляється покупцем землі, фактично оплачується ним. І, ну, звичайно, експерт працює відповідно своєї ліцензії, має працювати відповідно закону, але знаємо, що в переважній більшості він тяжіє до замовника, хто замовляв здійснювати цю експертну оцінку. Всього під час сесійного засідання депутати розглянули більше 30 питань порядку денного. Вже на наступному черговому засіданні міські обранці планують затверджувати бюджет на наступний рік. На Тячівщині почали відновлювати дамби. Роботи наразі йдуть у селі Терново. Там укріпляють берег тих ділянок, які найбільше постраждали від паводків. Та чимало інших об'єктів району все ще не готові до нових можливих повеней. Що думають з цього приводу місцеві? Дивіться у сюжеті. Зараз Тересва мілководна та спокійна. Однак у період дощів річка перетворюється на бурхливий потік, каже голова села Терново. З кожним роком вода підступає все ближче до будинків. Прориви в нас у дамбі є вже часткові, починаючи з 2011 року. І той самий проблемна сама ділянка якраз вже у 2011 році був виготовлений проект. Але, на жаль, з 2011 року ні копійка не було виділено з боку держави. Ну і у 2017 році у нас склалася така ситуація, що виникла реальна загроза підтоплення. Однак ситуація зміниться вже незабаром. Роботи з відновлення дамби нещодавно розпочались. Кошти виділили з резервного фонду Кабміну. Загальна вартість об'єкту даного, на якому виконується робота, загальна вартість робіт 4,2 мільйона гривень. На даний момент проводяться роботи по формуванню тіла дамби і укладання призми. Окрім цієї ділянки, дамби відновлять іще на кількох об'єктах, каже Сергій Стойко, начальник Тячівського водного господарства. Дані кошти були виділені з резервного фонду Кабінету міністрів в розмірі 29 мільйонів 700 тисяч. Це пішло на область. На Тячівський район зараз виділено на 5 об'єктів 20 мільйонів 670 тисяч. Об'єкти, це, які будуть відновлюватися, це даний об'єкт село Терново, також відновлюється об'єкт, відновлюється дамба в селі Вільхівці, 2,2 мільйона коштів буде використовуватися. Відновлюється об'єкт у селі Біловарці, 3,7 мільйона гривень будуть. Зокрема, надійшли кошти і на відновлення дамби в селищі Буштино. Проводиться тендер і по об'єкту у селі Вонігово. Однак виділені кошти на усі ці об'єкти – це лише крапля в морі у порівнянні з тим, скільки ще треба відновити дамб. Приміром, берег річки Тересва у селі Нересниця – один з об'єктів, де терміново необхідно укріпити берег, каже голова села. Однак коштів на це нема. Фактично впродовж багатьох років цю ділянку не ремонтувалося, так як не були відсутні кошти, припинилися по програмі ТИСа. Ще у 2003 році ніж автодорожного моста була частина зроблена берегоукріплення. Після того впродовж паводків і невеликих паводків постійно руйнувалася берегова лінія. Можемо сказати, що порядка біля 5 гектарів землі було розмито водами. Наступний рік у нас є об'єкти в Калинах. Два об'єкти, три навіть об'єкти в Калинах, в селі Ганичі є об'єкт, є в Нересниці великі об'єкти, є об'єкти в Добрянському по ремонту дампу відновленню, Тернова, друга частина дампу. Багато є об'єктів, пошкоджень дуже багато у нас на території. Про необхідність виділення коштів на протипаводкові програми були неодноразові звернення народного депутата України Василя Петьовки до прем'єр-міністра. Народний депутат вказував на необхідність виділення коштів на берегоукріплення та протипаводкові заходи, адже внаслідок нефінансування протипаводкових програм населені пункти постійно страждають від підтоплень та паводків, що несе значну шкоду інфраструктурі та народному господарству. Завдяки зверненням народного депутата наразі на Тячівщині розпочали роботи по берегоукріпленню. Про необхідність виконання протипаводкових програм та нефінансування програми ТИСа, а також звернення народних депутатів від Закарпаття до прем'єра у підсумковій програмі «7 днів».
У Мукачеві почали проводити реконструкцію вулиці Петра Сагайдачного, колишня Гвардійська, у мікрорайоні Борок-Телеп. Вартість робіт – понад 31 мільйон гривень. Місцеві скаржаться, величезні ями, які залишили підрядники, створюють неабиякі незручності. Люди своїми автівками не можуть заїхати у двір, а таксі і навіть швидка відмовляються приїздити. Деталі розкаже Євгеній Пасічник. Вулиця Петра Сагайдачного у Мукачеві, колишня її назва – Гвардійська. Зараз вона наче після бомбардувань. Відсутність дороги, розриті величезні ями, які не огороджені попереджувальними знаками або стрічкою. Тут почали робити каналізацію. Місцеві кажуть, підрядників бачать час від часу. В суботу прийшли, до обіду поробили, мало порили, пиво попили і зібралися, пішли. От і все. Вони такі роботяги. Що вони робити, фактично видно, що вони не хочуть. От як заїхати з машини, як мені завезти дрова? Морози. Стан вулиці погіршується, за словами місцевих, у рази, коли випадають дощі. Ми і звертаємося до нашої влади, щоб нам допомогли це питання вирішити. Тому що це, от ви будете бачити, що які це котловани тут нарили і без огорожі. Бачите, що кожні 15 метрів йдуть великі ями і немає ніде ні одної огорожі. Це ми самі, от люди, які тут живуть і огороджують оці великі ями. Чому підрядники не з'являються і чому місцева влада не контролює якість проведення робіт? Із таким питанням ми звернулися до начальника управління міського господарства Мукачева. Там є підрядчик, який вирав конкурс, який займається цими роботами. І згідно плану робіт, виконання робіт, виконує ті роботи, які він зобов'язаний виконувати. Це, що я можу відповісти. Це вже не моя компетенція, а компетенція підрядної організації. Це вже питання безпеки теж до них. По правилам проведення робіт повинні робити повністю, забезпечити безпеку громадян і транспорт і все інше. Ну, згідно норм. Після нашого дзвінка В'ячеславу Гасенцю менш ніж за півгодини на вулиці Сагайдачного почали огороджувати ями. Про це нам повідомили очевидці, які водночас задаються питанням, чому комунальників до належної та якісної роботи потрібно підштовхувати. Через 20 хвилин приїхали представники тої фірми на машині. Ну, не приїхали, приїхав. Тобто один почав зривати колики, клеїти ленту. Ми його запитали, а чого ви раніше це не робите? Не робили. Він каже, ну, у нас руководство, як нам сказало, так і ми працюємо. Ну, і сказав, що і директор позвонив з Києва, що бігом йде, встановлю ленту, бо там телебачення було. Дітки не можуть ні в школу пройти, ми всі ходимо грязні, не проїхати, не пройти, ні в двір не можна заїхати. Це взагалі, ми не думали, що так у нас будуть робити каналізацію таким от чином. Місцеві кажуть, машиною вкрай складно пересуватися цим мікрорайоном. До слова, ні таксі, ні швидка сюди також не приїздять. Визивала недавно я от швидку допомогу. Вона не приїхала сюди, тому що вони сказали, дороги нема. Визиваю таксі, теж саме, не хочуть приїжджати. Дивіться, от ями які, і навіть чоловік не може з'їхати у двір. Я просто що можу одно сказати, я дуже цим от зла, що чому так роблять, чому так все все залишили нам. І зараз іде зима. Люди стверджують, у них складається таке враження, ніби міські чиновники про існування їхнього мікрорайону і зовсім забули. Кажуть, що жодних позитивних змін за часи правління, як вони називають, молодої команди не бачать. В нас в мікрорайоні немає жодної площадки, щоб діти гуляли. Ні футбол бавити, ні качелька, ні в пісочницю ніякої. Ну нічого немає в Борок-Телепі. Таке враження, що про наш мікрорайон забули. От діти, вони хочуть гуляти, вони хочуть футбол бавити. Ми не говоримо про стадіон, який скритий. Елементарну площадку для дітей. Будь ласка, землю виділіть. Ми з батьками скинемося, ми самі щось можемо зробити. Щодо виконавця робіт, то ним є ТОВ «СВР Технологія», фірма, яка знаходиться, згідно даних реєстру, у місті Києві. Тобто податки залишають межі міста Мукачева. До слова, вартість реконструкції складає понад 31 мільйон гривень. У підсумковій програмі «7 днів 2 грудня о 20:20 про ремонт цієї вулиці ми розкажемо більше. Працівники медичних установ Мукачевського району наразі вчаться працювати із системою охорони здоров'я «Е-Хелс». Електронізувати систему охорони здоров'я взялися у межах медичної реформи. Тож про те, як працюватиме програма, що вона дасть лікарям та пацієнтів, та наскільки зможе спростити життя і медикам, і хворим – у сюжеті Олександри Балох. У квітні цього року очільники від МОЗ презентували єдину електронну систему охорони здоров'я «Е-Хелс». Вона передусім має полегшити життя пацієнтам, оскільки передбачає запис на прийом до лікаря
без багатогодинного очікування черги, просто в режимі онлайн. На цей момент основне завдання e-health – реєстрація лікарів первинної ланки, сімейні лікарі, терапевти, педіатри, медичних установ та пацієнтів. Для пацієнтів це можливість записуватися на прийом до лікаря, не виходячи з дому. У них є можливість самостійно зареєструватися. Коли вони зареєструються, то це пришвидшить підписання декларації з лікарем. Для лікаря це можливість вести прийом в електронному вигляді, буде збиратися вся необхідна інформація. Уже не треба буде вносити все на паперові носії. В Україні вже більшість областей активно нею користуються. А на Закарпатті Мукачівський район став першим, де почали навчати лікарів та реєстраторів медичних закладів району працювати з цією системою. Навчання проводимо щоденно на протязі зараз 3 неділі. Кожні 2 години по 9 людей проходить відповідне навчання. Причому навчання лікарів відрізнятися буде від навчання реєстраторів. І після завершення навчання у нас в адміністрації поїдуть на місця підключати комп'ютери до системи Хелсі. Представники компанії Хелсі кажуть, за допомогою цієї системи вдасться уникнути довжелезних черг у медичних установах. Окрім цього ж, можна просто онлайн обрати медичний заклад та лікаря, прийти до лікарні і підписати із лікарем так званий договір про медичне обслуговування – декларацію. Медик реєструє цю декларацію в системі e-health, і з цього моменту пацієнт може отримувати безкоштовні медичні послуги, у які входитиме надання первинної допомоги та 20 аналізів і обстежень. Виконання це йде одного із пунктів договору з Національною агенцією здоров'я, з якою ми заключили договір з 1 жовтня 2018 року. На сьогоднішній день ті кількість громадян, які задекларовані у Мукачівському районі, це один із кращих показників області. Це 60 тисяч населення, 60%. Медичні працівники теж бачать у запровадженні електронної системи тільки плюси. Це спростить роботу як фельдшерів, так і лікарів. Вчать, як правильно записати пацієнта на прийом, як правильно зробити електронну картку на пацієнта. Консультант компанії «Хелсі» розповіла про процес навчання, яке триватиме для працівників медустанов Мукачівщини протягом 3 тижнів. Починаємо ми з того, що проводимо тестування. Ми маємо знати, який рівень у реєстратора або у лікаря, саме рівень користування комп'ютером. Потім ми складаємо групи за цим рівнем. І проводимо навчання. У нас є спеціальна навчальна версія нашого сайту, де вони можуть навчитися там робити помилки і навчатись навіть на своїх помилках. Навчання проходять 84 медпрацівника, із них 27 – медичний персонал реєстраторів. Інші усі – лікарі, сімейні, педіатри та терапевти. Рятувальники відзначили дівчинку, котра під час пожежі врятувала своїх 4 братиків та сестричок. Дівчинку нагородили подякою та подарували 11-річній Соні мобільний телефон. Нагадаю, що ввечері 25 листопада у селі Кобилецька Поляна Рахівського району загорівся житловий будинок. На час виникнення пожежі в помешканні знаходилося 5 дітей, усіх їх мали. Маленька дівчинка евакуювала з житла через вікно. І тільки після того, як усі неповнолітні, наймолодшому виповнилося лише 2 роки, опинилися в безпеці, дівчинка і сама вискочила з палаючого будинку. Крадій сподівався знайти гроші, натомість викрав з кімнати зброю. 49-річний берегівчанин повідомив, що невідомі особи викрали з його будинку мисливську рушницю, дозвіл на яку він має. Вжитими заходами співробітників поліції особу крадія встановили та відшукали того ж дня. Ним виявився раніше судимий 45-річний мешканець села Дида. Як встановили правоохоронці, зловмисник проник до помешкання потерпілого через вікно. У будинку крадій сподівався знайти гроші, натомість викрав з кімнати зброю, яку заявник, почистивши, не поставив до сейфу. На власника зброї також складено адмінпротокол за порушення правил зберігання мисливської зброї. У селі Дида Берегівського району на ходу спалахнула автівка. Попередньо відомо, що під час руху в автомобілі «Таврія» сталося коротке замикання, що й призвело до пожежі. На місце події оперативно пробили вогнеборці, постраждалих у автопригоді немає. Мешканцю Берегову повідомили про підозру в умисному вбивстві. За скоєне берегівчанину загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. Нагадаю, у ході конфлікту, який раптово виник під час застілля, підозрюваний вдарив чоловіка по голові пляшкою. Однак цього йому виявилось мало, тому він наніс ще ряд ударів дерев'яним поліном. Отримані рани виявилися смертельними. 49-річний власник будинку помер на місці події.
Мукачевець знайшов вибухівку. 28 листопада до рятувальників надійшло повідомлення, що під час земляних робіт у селі Пістрялово Мукачевського району місцевим мешканцем виявлено предмет, схожий на вибухонебезпечний. На місце знахідки відразу направили фахівців групу піротехнічних робіт, які ідентифікували знахідку як артилерійський снаряд калібром 152 мм часів Другої світової війни. Застарілий боєприпас цього ж дня вилучили та знищили у спеціально відведеному для цього місці. Контролер витоку газу, датчик руху, управління дренажною системою, підключення аварійного живлення та діагностичний модуль в одному електронному приладі. Такі пристрої винайшли виноградівські школярі. Свої проекти вони представили на всеукраїнській виставці «Майбутнє України» у Києві, яку проводить Мала академія наук. Електронний прилад розумного керування всіма системами приватного будинку отримав назву «Цімборо», яке з угорського перекладається як «друг». Такий помічник стане в нагоді власникам будинків. За допомогою мобільного телефону вони зможуть контролювати безпеку комунікаційних систем. Це загальний комплекс «Цімборо», якби то, як то сказати, командна робота. І нас оцінювали як командну роботу, наш захист, наш пристрій, те, що він працює, перший пристрій, над яким ми працювали, він якби дренажна система, і якби то стало проблемою. Наприклад, в моєму домі, коли осінь, коли весна, коли велика кількість осадків, то є проблема з отоплення підвального приміщення, і ну, я вирішив такий пристрій розробити. У майбутньому юний винахідник каже, що хоче розробити пристрій, який буде переробляти пластик на нафту. Перегонка пластика, обратно. Основлення його до ізначального стану, до нафти. З пластика гнати нафту. Така ідея у мене є. У номінації «Технічна творчість та винахідництво» переміг проект діагностичного модулю «Блосом» Мирослави Гречин-Виноградова. Винахідниця каже, за допомогою цього модуля можна визначити загальний стан людини та оцінити рівень психологічних процесів, пам'яті, уваги, сприйняття та думки. Це прилад для діагностики слухової пам'яті, зорової пам'яті, сприйняття та уваги дитини. Він розроблений для тестування готовності дітей до першого класу, а також корекційно-розвиваючих занять. Над топовими приладами виноградівська команда винахідників працювала майже рік. Вони старалися розробити пристрої функціональними, простими, легкими у користуванні і, головне, доступними в ціні. І це чи не єдиний вагомий аргумент протиснутися на сучасний інтелектуальний ринок. Ми старалися розробити пристрій, який буде мати більший функціонал, більше функцій, але при тому, який буде простіший і набагато суттєво менше коштувати буде. В команді виноградівських юних інженерів 15 дітей. Всі вони стали учнями гуртка МАН випадково. Спочатку прийшли до Академії наук із цікавості. Тепер це хобі перетворюється на сенс їхнього життя. Все почалося, мабуть, 3 роки тому, коли наш керівник мене зацікавив спочатку лише інформатикою, а згодом мені дуже сподобалося паяти. І так якось закрутилося. Мені дуже подобається програмування, наприклад, або веб-дизайн, або просто програмування, комп'ютерні системи. І, можливо, в майбутньому так і станеться. Я поступлю десь в тій сфері. Хлопців і дівчат, зацікавлених наукою, на Виноградівщині не так вже і багато. Але й той потенціал, який наразі є, завдання Малої академії наук обов'язково зберегти і зацікавити дітей технічною наукою. Вони зможуть розвивати себе і вони побачать, що вони розвиваються набагато різнобічно. Тому що поєднання, так як ми зараз поєднали психологію із технікою, це доволі цікаве поєднання і його мало хто використовував. На цьому в мене все. Вже завтра у випуску дивіться про таке. Сесія Тячівської міської ради. Прийняті рішення. Буштинський міст. Небезпечна переправа. Бажаю вам гарного вечора. Залишайтеся разом з улюбленим телеканалом. Побачимось.